Українці зможуть їздити до Об'єднаних Арабських Еміратів без віз уже з 31 грудня. Про це у Твіттер повідомив глава МЗС України Павло Клімкін. Минулого місяця президент Петро Порошенко та прем'єр ОАЕ Мохаммед бін Рашид Аль-Мактум підписали меморандум про запровадження безвізового режиму між країнами. Перебувати в Еміратах українці зможуть упродовж 30 днів за наявності біометричного паспорта.